Добрий день, мої дороженькі! Як много ви сьогодні собрались? Завось мені бабка Насточка. Прийшла до вас казку розказати, а ви мені допоможете? Ми думаємо, один ступивши крок, нічого дреного людям не зробиш. Але є такий життєвий урок, отримаєш те, що і заробиш. Диктує сласи на чужі ковбаси. Ні! Хто не хоче забравати, а жадають воювати. Казку ні твоє, дик не бери, або м'ядовая хвороба. Рано-раненько пчела покидала вулей, заспевала, загула, каб усе почули. Заболела лапа.
пакоевае Патапа. Сапраўды апухла дужа, ты не вешай галавы, прынясу табе я дружа лістры путніку травы. Каб на стале ляжаў акраец хлеба і каб